легають, а що воно таке, не знаю. Ой, не знаю. Такі кінгуруни якісь. Перехожі шоковані, що то за диво, не знають, а хлопці до такої уваги вже звикли. Просять сфотографуватися там, як з обезьянкою. Одні вже розминаються, решта вдягає обладунки. Ноша нелегка. Пара таких ходуль важить 7,5 кілограмів. Задоволення не з дешевих, 300 доларів за комплект. Але і користь від стрибків неабияка. І до спортзалу не ходи. Дівчинкам отлично для похудання. Тому що за неділю там по 5-6 кілограмів свободно. Я за 3 часа прыгаю, 3 кілограми збрасую. Стрибають не лише хлопці. Ірина до джампорів приєдналася кілька місяців тому. Свої ходулі відразу пофарбувала у рожеве. Ну, нужно как-то отличаться девушкам. Тянет все-таки красоте к прекрасному. Люди джампорів лише фотографують, самі ж стати на ходулі не ризикують. Боїтеся? Та трохи, можливо. Я вже старий. Я можу впасти і розбитися. А тепер уйди. Ой! Ну, стоїш. Все, давай. Новачкам, а тим паче у спідниці, на таких джампорах не те, що стрибати, а й стояти важко. Однак то, кажуть, питання часу. За 15 хвилин навчишся ходити, а за тиждень вже стрибатимеш. А цей джампер стрибати вище за всіх навчився всього за 2 тижні. На ходулях долає 2-метрову висоту. Родзинка його виступів – сальто у повітрі. На кількість ніколи не робив. Штук 10, мабуть. Ну, більше, мабуть, поки голова не закружиться. На прохання нашої знімальної групи Антон демонструє свої здібності. Нині його вважають найкращим українським джампером. Анна Мірошниченко, Андрій Соленко, 5 канал.